Анатолій Феркалюк їхав з Гданська до Тернополя, а з Тернополя блаблакаром до Івано-Франківська. Сьогодні знову в дорозі до Верховинського району. Я дуже задоволений, що вже відмінили червону зону, тому що я не маю сидіти вже карантину вдома відбувати. Ну і я проти червоної зони, розумієте? Я хотів би, щоб була зелена і собі послаблювали карантин, але люди розуміли те, що треба його дотримуватися. Але я не думаю, що були тут проблеми, бо я теж спілкувався зі своїми, то ніяких проблем не було. Щоб... То, що бачите, то що тепер набирають людей і не можна стоячих брати. Михайло Попівняк живе у селищі Перегінське. Каже, у Рожнятівському районі проблем з транспортом немає. Сьогодні через Івано-Франківськ їде у Бережани Тернопільської області. Я не міг виїхати, наприклад, у березні, квітні. Не можна було. Транспорт не ходив. А тиждень тому я їхав у суботу. З Франківська до Перегінська. Білети ні, але всі ходили, автобуси, ще ні один рейс не був зняти. Де ви ніби десь там на з цього, з як зняли, з Трикотажки. Ще вчора Івано-Франківська автостанція працювала в режимі надання консультацій та продавали квитки тільки на транзитні рейси. Відсьогодні робота змінилася. Приймаємо всіх перевізників, тобто всі перевізники відправляються з платформ. Ще не всі виїхали, ще не всі перевізники вийшли з карантину. Багато людей почали користуватися послугами нелегальних перевізників. Зараз ми працюємо над тим, щоб люди вже приходили до нас, щоб вже знали, що в нас можна придбати квиток, можна відправитися з платформи. На Прикарпатті ще тиждень тому громадські перевезення до червоної зони були в односторонньому напрямку. Перевезення буде здійснюватися відповідно з таких вимог до цієї постанови в межах місць для сидіння, при дотриманні пасажирами і персоналом транспорту всіх протиепідеміологічних засобів. Тобто водій повинен бути в масці, всі пасажири повинні бути однозначно в засобах індивідуального захисту, це має бути маска, антисептики в транспорті, забезпечення дезінфекції транспортних засобів, прибирання вологи між рейсами. Щодо залізничних перевезень, то поїзди їздили за схемою – без посадки пасажирів у червоній зоні. До прикладу, потяг Івано-Франківськ-Київ відправлявся з Галича. Дизель-поїзда всі ходили на графік, але також була посадка пасажирів здійснювалася тільки в тих місцях, які були не віднесені до червоної зони. Але висадка пасажирів в червоній зоні так само проводилась. В основному всі сполучення ми відновили, але не 100%, десь на відсотків 70 відновлений рух. Суттєвих змін у курсуванні транспорту в Івано-Франківську не буде, каже начальник управління транспорту і зв'язку Івано-Франківської ОТГ Андрій Гіглюк. Фактично і надалі буде курсувати громадський транспорт в межах кількості місць, призначених для сидіння, також масковий режим, також дезінфекція в громадському транспорті. І додатково ми знаємо, що з сьогоднішнього дня розпочався навчальний період. Ми будемо зобов'язувати всіх перевізників, в тому числі і приватних, здійснювати перевезення учнів за наявності дійсного учнівського квитка безкоштовно. Нагадаю, з 31 серпня в Івано-Франківську громадський транспорт здійснював регулярні спецперевезення. 28 серпня таке рішення ухвалили на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.